Згідно соціологічних опитувань 2019 року, друге, що люди чекали від нового президента, перше було мир, якого, як ми бачимо, не досягнуто. Навпаки, найбільша концентрація військ і загроз навколо України. Але друге, що люди чекали, це зменшення тарифів, цін, безробіття і весь цей блок. І тут я хотів би поговорити, чи це вдалося, чи наступив кінець епохи бідності. Олеже. Всі, хто голосували, хотіли, щоб він наступив, тільки реальність, на превеликий жаль, зовсім інша. От я приготував, я знаю, що... Та я дивлюся, реклама кулька тебе. Да. Я приготував показати наочно, як закінчилася епоха бідності. Він сухпайком з собою. Олія, яйця, хліб, цукор і гречка. Тобто товари, які переважна більшість людей іншим не користуються. М'ясо хто мало купує. Ви запитаєте, чому тут менше пів пляшки олії, чи менше пів коробки? Там четвертина, здається. Да. Чи отут яєць. Мав би десяток, а на три яйця менше. Оце саме стільки сьогодні люди можуть купити. Тобто за час нинішньої влади все це настільки подорожчало, що олії, якщо взяти... Тобто за гроші 19-го року це була повна пляшка? От за гроші 19-го року це була повна, а за сьогоднішні гроші це менше половини пляшки. За гроші 19-го року це була повна, а зараз це одна четверта оцієї гречки. І менше половини цукру, і троє яєць. Замість десятка вже сім яєць. Тобто це означає, що воно все подорожчало, що людина, яка ходить в магазин, купує, рахує кожну копійку, щоб купити яйця, купити гречку, купити цукор, вони купуються менше. Тому що влада нічого не зробила, щоб захистити людей. Я вже не говорю про тарифи. Кожен знає тарифи, які платив в 19-му році, які в 20-му році платить, які в 21-му. І зараз нам розказують, що 9 гривень за кубометр газа. Це ще не дуже дорого, що ми маємо їм дякувати, що платимо по 9 гривень кубометр. Хочу нагадати, що серед зими президент Зеленський рішуче захистив українців, так, і встановив верхню межу підвищення тарифів на житлово-комунальну 6,99. А потім цей захист закінчився, ну таки без жодних анонсів і відосиків. І оператори постачання газу вже оголосили, хто як, але в основному біля 9 гривень. Тобто вже наступного листопада це відчують українці. Поки що вони, влада робить вигляд, що захист триває. Але вже з сьогоднішнього дня, з 1 квітня, власне, 9 гривень – це сумна реальність. Насправді ніякого захисту і не було. Все це був обман людей. Людей просто обманюють. Коли розказують про те, що вони знизили тарифи, і он, подивіться, люди на півпляшки олії може тільки купити. От їхні зниження цін і тарифів. Ну, власне, оцей кульок, який ти зараз продемонстрував, я би так характеризував, це і є ціна голосування за популістів і некомпетентних людей 2019 році.